Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Путін виводить війська з БНР, жартують в мережах з кадрів, де російські окупанти кидають техніку та біжать з міста. Також він визнає території Білгородчини, як тимчасово утраченою. Іронізують там, а по факту відводить спецнази з України, аби прикрити дірки в обороні РФ зі всіх фронтів в Україні стягуються сили, аби зупинити прорив з Білгорода на Москву. Тимчасово повноваження на себе взяв Патрушев та намагається зв'язатись з американцями. Ситуація стає напруженою. Російські генерали на радбезі відкрито заявляють. Путин больше не президент. Генерала лейтенант ВСРФ в отставке Юрий Неткачев открыто заявил, что Россия не потянет затяжную войну с Украиной залишаемо мовою оригиналу, а бы россияне хоть раз почули правду. В российские СМИ начала пробиваться частичная правда о войне с Украиной. Генерала заявил, что ВСУ под руководством Заложного способна разгромить РФ. Мясорубка Подовдеевка этому подтверждение. Генерала лейтенант ВСРФ в отставке Юрий Неткачев предупредил Кремль, что затягивание конфликта приведет к истощению РФ. Слова генерала были приведены российской независимой газетой. Статья была срочно удалена, однако копия сохранилась в кэше на серверах Google. Сама статья была посвящена тому, что война на Донбассе переходит в затяжную форму. Неткачев, комментируя происходящее, предупредил, что эта история ничем хорошим для России не закончится. «Россия надеется только на собственные военные материальные ресурсы, которые не безграничны. Затяжные боевые действия истощают Россию», — заявил российский генерал. Он призывал Зазывает Москву срочно договариваться с Украиной о мире, пока не стало поздно. Надо усилить дипломатические меры, чтобы посадить Киев за стол переговоров, сказал Неткачев. Російські опозиційні генерали заявили, що це початок кінця режиму Путіна. Російський генерал Макаров зазначив: ну що, війна в Україні показала, наскільки слабка наша система і наскільки є цілісна система українців. Це справжня нація та народа, яку ніколи й нікому не вдавалось покорити. Ні Сталіну, ні тим більше Путіну. Я ніколи не мовчав і критикував владу за ті чи інші поступки. Я був проти цієї війни, але як уже давно у відставці, і мої рішення ні на що не впливають. Удари по Москві Кримському мосту, бунти музикантів показали, наскільки слабка. Є система без різниці, чим це закінчилось. Час Путіна вже точно вичерпано. Склади повноваження, посидіть у крісло політика, з яким будуть домовлятись, врятуйте країну про вашу честь і говорити. Нічого не страшно, що країну проковтне смута. Страшно те, що з цієї смути виходу вже не буде. Нам далеко до Європи, США та навіть України. Путін ВВ, йдіть наступного разу, поблажки не буде. В той же час генерал, колишній голова служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуш вважає, що поки Путін відновив контроль, але він ослабне, коли ЗСУ прорвуть фронт. Онт і російська армія зазнає колосальних втрат або буде повністю знищений кримський міст. Російські генерали становлять велику загрозу для президента Росії Володимира Путіна. Вони можуть об'єднатися проти нього, провести операцію з його усунення, політично примусити його піти у відставку або навіть знищити фізично. За його словами, вертикаль влади Путіна і в цілому російського керівництва дала тріщину та починає розсипатися. Перші ознаки, звичайно, проявилися. Це не тільки пучі Путіна, тому що ми знаємо, що в його оточенні навіть на початковому етапі не всі підтримували агресію проти України і частина генералів прийняли правила гри Путіна, коли він почав війну, тому що протестувати і виступати проти загрожує їм смертю. Однак, зазначив Микола Маломуш, загроза Путіну від них набагато сильніша. Генерали можуть об'єднатися, провести операцію з його усунення або політично, примусити його піти у відставку. Усунути Путіна можуть навіть фізично для того, щоб створити умови для діалогу із заходом, щоб для себе отримати індульгенцію гарантії збереження безпеки, а самі гарантуватимуть, що вони збережуть певну стабільність у Росії і не задіяти. Ядерну зброю проти заходу, тому що цей аргумент буде для заходу дуже значним. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!